80-х роках минулого століття, коли батьки сучасних школярів самі були учнями, після уроків вони переглядали американські фільми. І ось героїв цих фільмів заманювали у пастку наркоманії однолітки. Американські навчальні заклади були втіленням зла, а наші батьки з жахом казали: «Колись це прийде до нас». Що сьогодні роблять вчителі, аби ці слова не стали пророчими, і що у силах батьків зробити, щоб їхні діти не попали в полон наркоманії сьогодні у передачі? Пані Мар'яно, з ким доводиться працювати вам в організації «Джерела»? І, власне, які проблеми долаєте? Наша організація «Джерела», вона працює по сфері профілактики ВІЛ-СНІД. Зокрема, в групах ризику. І однією з груп ризику є споживачі ін'єкційних наркотиків. Також, звичайно, багато з наших клієнтів, вони починали не ін'єкційним шляхом вживати наркотики, тому проблема наркоманії піднімається, і з нею ми працюємо дуже, дуже плідно, тому що це основна група, з якою ми працюємо. Так. Консультації психолога передбачені нашою організацією, які я надаю, і можу сказати, що вони надаються досить часто, вони є популярними. І дуже часто проводиться консультування на тему спілкування. Основна проблематика, яка цікавить наших клієнтів, це спілкування зі своїми рідними, зі своїми близькими, з оточенням, тому що багато з оточення, можливо, і не знають, як побудувати стосунки з людиною, яка вживає наркотики. А, власне, які проблеми виникають у спілкуванні? А бувають і проблеми такого плану, що оточуючі не знають, що людина вживає наркотики, і людина не знає, як побудувати правильне спілкування з ними, тому що до вживання наркотиків спілкування було прекрасне, чудове. Тобто це була одна людина, а після вживання зовсім інша, і люди починають запідозрювати, просто щось підозрювати, що людина міняється. І починаються зовсім інші стосунки, і людина не знає, як з цим справитися. Вона живе в тривозі. В постійній тривозі, що оточуючі дізнаються і поміняють категорично своє ставлення до нього, і не будуть, можливо, навіть спілкуватися, і таким чином людина опуститься на соціальне дно. І це основна проблема, з якою ми працюємо, і з якою клієнти звертаються до мене як психолога. А, власне, що міняється, Марія Петрівна? Я чула, що і ви також спілкувалися з людьми, які вживають наркотики. От була людина як людина до вживання наркотиків. Перший сигнал, от що має нас насторожити? Ну, по-перше, якщо людина вже надто довго вживає наркотики, по ній можна оприділити це дуже наявно. Наявно те, що людина є трошки опущена, людина є замкнута, людина шукає очима, боячись, щоб хтось десь щось на ньому не помітив, такого якоїсь запідозри. Ну, з людьми, які, звичайно, є наркоманами, ми спілкуємося, стараємося їм чимось допомогти, але не можна так казати, що наркомани – це зовсім вже люди, опущені до самого дна. Їм треба протягнути руку. Мало сказати наркоману, що ти наркоман, і тобі це не потрібно, тобі це дуже шкодить, ти опустишся, ти, ну, в кінці кінців прямо сказати, ти закінчиш своє життя в молодому віці. Це мало сказати, це треба протягнути руку. Але, Марія Петрівна, людина може бути пригнічена і не тільки та, що вживає наркотики. Людина може бути чимось стурбована, може бути неспокійна, причина може бути зовсім інша. Ну, ви знаєте, все ж таки за 15 років нашої роботи із засудженими, звільненими, де серед них досить велика кількість наркоманів, ми звичайним оком можемо оприділити цю людину. Тому, якщо ще даєш шанс людині і підтримку, соціальний супровід, саме головне – це дійсно соціальний супровід тої людини, показати їй життя прекрасне. Борися за це життя, тобі цього не потрібно, можна допомогти, але
Давайте будемо відверті. Якщо наркоман зі стажем, він буде пару років протримається, потім знову повернеться. Дуже тяжко цих людей зупинити назовсім від наркоманії. Їм потрібно всього-навсього поміняти обстановку, виїхати, не спілкуватися із тими, з ким вони спілкувалися до цього часу. Тому що ці люди, знову ж таки, затягують, затягують і затягують. Їм потрібен процес. І, Мар'яно, які з тих проблем, з якими до вас звертаються наркозалежні, родом з дитинства? Ну, кожен випадок є досить індивідуальним. І залежить від того, чи в якому віці людина почала вживати наркотики, перший раз попробувати ці наркотики. Проблеми з дитинства, звичайно, це тоді, коли людина почала вживати наркотики в підлітковому віці, тоді досить актуально і потрібно розглядати, яке було дитинство у клієнта, з якими проблемами він стикався, в якій сім'ї він виріс, в якій сім'ї він жив. Коли особа почала вживати наркотики вже в більш старшому віці, то зазвичай питання консультації, вони спрямовані на теперішнє. Тобто людина хоче вирішити якісь проблеми, які виникли зараз. І не потрібно просто звертати уваги, просто не потрібно акцентуватися на тому, яке було у клієнта дитинство. Проблеми... Але психолог досить багато може зрозуміти. Так, це за цим можна спостерігати. Це, звичайно, потрібно фіксувати, якщо якісь прояви є. І коли людина сама виявляє бажання розповісти про своє минуле, звичайно, це потрібно заохотити, тому що щось в людині виривається назовні і просить їй допомогти. Але коли людина приходить з конкретним питанням, як мені зараз спілкуватися з моїм другом, наприклад, це недоцільно розглянути, звичайно, її минуле. Проблем з дитинства є досить дуже велика кількість. І, зокрема, все це ґрунтується на сім'ї, на тих сімейних стосунках, які були в клієнта, коли він був ще маленький. Чи він ріс у повній сім'ї, чи він ріс не у повній сім'ї. Яке було ставлення і відношення в нього з батьками, з друзями, чи були в нього брати, чи були в нього сестри. Це є основою того, з чого дитина виростає і... Всі подальші проблеми можуть ґрунтуватися саме на тих сімейних стосунках, які були колись. І, Світлано, напевно, тепер пас до вас, так? Хто потрапляє в групу ризику? Це діти забезпечених батьків? Це діти з сімей неблагополучних? Як правило, в групу ризика підпадають всі. Тому що не можна сказати, що там та категорія чи та категорія, вона більш вразливіша. Ну, наприклад, якщо розповсюджувати, ті, хто розповсюджує наркотики, в першу чергу, вони на першому етапі, пригощають, вони не зразу їх продають. І відповідним чином, що вони збирають тих дітей, які, по їх даних, мають в сім'ях гроші, які здатні купити. Але, знову ж таки, це дивлячись від сім'ї, від виховання, від тої ситуації, яка складається, відносинах сімейних. Є такі діти, що вони просто відмовляються, навіть маючи гроші чи не маючи. Вони просто кажуть, мені це не потрібно. Оці діти, які пригощають, вони самі пробували? Як правило, це можна наркоманія, це є соціальна хвороба. І в цій соціальній хворобі можна, оця їхня структура, це як такий, скажімо, така пірамідальна структура. Тобто вони залучають, підсаджують і потім стають розповсюджувачами. Як правило, так. Тому що дуже рідко попадається, скажімо, та людина, яка продає, що вона не вживала ніколи наркотики. Як правило, це ті ж самі люди, ті ж самі наркомани, які вживають наркотики, і вони якби долучають більшу кількість людей. Тобто, знаєте, це пірамідальний бізнес. Так, одна людина робить цей бізнес, вона бере інших людей, які допомагають їй розповсюджувати, і оце виходить, що воно все більше і більше людей якби входить в цю команду. І, Ярославе Петровичу, те, що непомітно друзям, те, що, можливо, непомітно психологам, завжди помітно лікарям. І от Мар'яна сказала, що дуже багато залежить від того, в якому саме віці людина починає вживати наркотики. Чи є серед ваших пацієнтів діти? Є серед моїх пацієнтів діти, але, на жаль, позиція батьків досить категорична. І коли вони знають, що дитина вживає наркотичні речовини, то вони стараються цю дитину... курс лікування не завершений. На певному етапі вони цю дитину не приводять до лікаря.
На жаль, таке є, і це треба констатувати. Я б хотів сказати, що таке взагалі наркотик. Наркотик – це тут питання, на якому етапі наркотик більш шкідливий. Звичайно, він шкідливий на будь-яких етапах. Дитина найбільш вразлива, тому що ще не сформований організм, і наркотик – це наркотична речовина, яка токсично діє на центральну нервову систему. Тобто, в першу чергу, однозначно. І наркоманія – це є хвороба, яка виникає на підставі системного вживання наркотичних речовин, яка тягне за собою, є таке поняття в медицині, синдром залежності, абстиненції. Тобто людина вже потім є психічна залежність, тобто є тяга до вживання наркотичної речовини, яка виникає чисто психічно, і потім вже сам організм соматично діє, потребує даної дози наркотичної речовини. Однозначно в цьому плані велику роль грають оточуючі, батьки, школа, друзі, коло друзів, розумові здібності даної людини. Тобто, ну, по статистиці, діти, які менш успішні, мають якісь певні розумові відхилення, вони більш схильні до вживання наркотичних речовин. Але досить часто можна почути від молодих людей: я один раз спробую і все. Або почути: а це не наркотик, це легенький наркотик. Немає легеньких і важких наркотиків. Спробувати, звичайно, що і на прийоми приходять і батьки з дітьми. От в мене підозра, що дитина щось попробувала. Ну, для того, що треба знати дію наркотичної речовини. Від одної спроби єдиний наркотик, досить потужний і сильний, це героїн, який викликає залежність зразу ж після першого вживання. На даний час у нас на Україні поширені найпоширеніші таких три види наркотичних речовин. Це група опіоїдів, це екстракт макової соломки. Всі знаємо, що у нас мак росте на господарствах, і працівники міліції досить успішно з цим борються, обліковують такі речі. Друга речовина, це є, її, як правило, палять, це марихуана. Це речовина, яка була завезена з Східної Азії. На даний час вона навіть проростає в нас по сільській місцевості, по закинутих ділянках. Або самовільно, або з певною метою деякі люди їх просто вирощують. І третя речовина – це амфетаміни. Це синтетичні психостимулятори, які діють також на центральну… Тобто дія всіх наркотичних речовин – це дія на центральну нервову систему. Що з того, що ви перерахували, от на ваш погляд, є найгіршим? Чого все боятися найбільше? Все. Легкий наркотик, марихуана – це, як правило… Ви знаєте, це можна собі зробити таку уяву, як їде поїзд, потяг. Перший вагончик – це, наприклад, алкоголь, другий вагончик – це йде марихуана, третій вагончик – це вже пішла амфетаміни, четвертий вагончик – вже пішли важкі наркотики, тобто героїн або морфін, або та сама ширка, чи групи опіоїдів. Тобто це все взаємопов'язано. А це може початися зі звичайного пива, так? Перший вагон. Може бути пиво, так, алкоголь. Навіть, чому пиво? Може бути слабоалкогольні напої, досить поширені серед молоді, там, дрінки різні, напої, чері, які мають місце алкоголю, і, кстати, мають місце психостимуляторів, вони мають кофеїн в собі. А кофеїн в великих дозах віднесений також до речовини, яка стимулює нервову систему і викликає залежність. Якщо це вип'є дитина, не прочитала етикетку, от щось стояло на столі, захотіла пити, випала. В лікарню, терміново. Тому що це, як правило, організм, який не має толерантності до даної речовини, може викликати гостре отруєння. Для того, щоб встановити, чим дитина отруїлася, вже мусить працювати фахівець. Є певні симптоми. Знаєте, є таке поняття «очі, зеркало душі». От один із самих критеріїв діагностики вживання групи опіоїдів, тобто опіоїдного ряду наркотиків, тобто морфіни, героїн, ширка та сама – це очі. Це зіниця стає в розміру макову зернинку. Якщо розширити її, неможливо ніякими препаратами. Тобто проба на світло не має ніякого результату. Це одна з ознак. Також, а марихуана? Марихуана дає зворотній ефект. Зіниця стає дуже широка і звузити її також неможливо. Реакція на світло нульова. Отже, перше, на що мали би звернути увагу батьки, це очі їхньої дитини. Очі, поведінка дитини, успішність дитини, замкнутість, дратівливість, сон,
зміна смаку різного. Ну, також я на батьківських зборах виступав, дуже мені сподобалось. Одна там мама одразу сказала, що а от моя дитина ніколи не вживала молоко, почала вживати. Каже, ви прийдіть до неї з вашою дитиною, прийдіть до мене на прийом. І виявилося, по тестовому варіанту, ми протестували сечу на наявність наркотичної речовини, там були опіоїди. Отже, їх розчиняли в молоці? Ні, є таке симптом зміни смаку. При вживанні наркотичних речовин міняється смак людини. Тобто, якщо вона ніколи не вживала молоко, при опіоїдах, це один з таких характерних симптомів при вживанні опіоїдів, вживання молока. Знімають надлишкову інтоксикацію молоком. Звернути увагу на зміни у поведінці. Пані Оксано, чула таке, що коли в період дозрівання статевого, починаючи з 12 років, поведінка дітей дійсно змінюється. І більшість батьків списують зміни у поведінці якраз на дію гормонів. Так? Я думаю, що і вчителі з цим також стикалися. От як мамі розрізнити, де є дія гормонів, а де от з дитиною вже щось не так, можливо, вона вживає наркотики? І як вчителю це зрозуміти? Я хочу сказати, що до компетенції Департаменту освіти і науки Держадміністрації належить організація та проведення різноманітних профілактичних заходів з означеної проблеми. Тобто ми організовуємо різноманітні конкурси, проводимо міні-лекції, круглі столи. І, звичайно, робота класного керівника тут досить важлива, тому що на внутрішкільному обліку так само класні керівники ставлять саме дітей, які схильні до так званої адиктивної поведінки. Тобто адиктивна поведінка – це поведінка, обтяжена хімічною залежністю. І на внутрішкільний облік, може, вибачте, що я розхвилювалася. Отже, чи на цих тренінгах, чи трошечки розповідають батькам, от, які можуть бути зміни, які можуть відбуватися з їхнього дитина в 12-13 років? Я хочу сказати, що в нас в області працює взагалі 405 практичних психологів і 156 соціальних педагогів. Тобто вони взагалі складають для кожної дитини індивідуальні програми психологічного і соціально-педагогічного супроводу. Якщо вони, наприклад, виявляють, що ця дитина схильна до вживання наркотиків, наприклад, схильна до вживання тютюнових виробів, алкогольних напоїв, значить, тоді практичні психологи, соціальні педагоги проводять з цією дитиною певну роботу. І досить приємно, наприклад, що в нас відбуваються такі конкурси з проблем формування здорового способу життя в області. Це, наприклад, молодь обирає в здоров'я. Це також обласний етап відбувся нещодавно всеукраїнського конкурсу «Моральний вчинок». І досить приємно, що учні Лазарівської школи Монастириського району були переможцями на всеукраїнському рівні. І навіть приїздив вітати цих учнів голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі Костицький. А можна трошки докладніше, власне, що, які якості продемонстрували ці школярі? Ці школярі захистили такий проект під назвою «Твори добро, бути людина». Основна мета – це дійсно формування здорового способу життя, це профілактика вживання тютюнових виробів, алкогольних напоїв. І досить гарно вони в цьому проєкті презентували свою школу і отримали, звичайно, за це цінний подарунок. Також спільно з Тернопільським обласним комунальним інститутом післядипломної педагогічної освіти в минулому навчальному році було проведено конкурс «Молодь обирає здоров'я». Взяли участь 270 учнів і учнівських колективів. І, звичайно, переможцями конкурсу є учнівський колектив Тернопільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 3 з поглибленим вивченням іноземної мови, керівник проєкту Булич Лілія Романівна. Тобто
конкурси організовуються, проводяться, і департаментом освіти і науки здійснюються певні профілактичні заходи з означеної проблеми. Це чудово, що є цей індивідуальний підхід, що дітей, вони проходять якісь тести, так, за ними спостерігають досить довгий час, так. І все це добре, але не раз я чула від вчителів, що якраз от в біду потрапляють ті, від кого ніколи не сподівалися. Чи доводилось вам з таким стикатися, Світлана? Саме так, тому що наша така суб'єктивна суспільна думка, що, наприклад, та дитина, яка там може бути з неповної сім'ї, там, чи та, що себе якось проявляє в школі не так, як чемні діти, оця дитина, вона якраз в першу чергу повинна вживати там чи алкоголь, чи тютюн, чи наркотики. Тобто в нас є таке явище, як стигматизація. За дитину суспільство вже вирішує, що вона погана, вішає на неї ярлик, і, як правило, якщо ця дитина має сильний ознаки особистості і сильний характер, вона не здається, вона йде вперед і потім доказує тим, що людина, тобто суспільство, помилилось. Але ж не всі діти можуть йти і опиратись. Тобто є колектив, і всі намагаються не виділятися з колективу, правильно? І неважливо, чи це відмінник, чи це не відмінник. Група ризику, вона можуть входити всі. Навпаки, відмінник, якщо в дитини велике навантаження, він може вживати якісь психостимулюючі речовини, хоча б для того, щоб просто вкладатися в графік. Спортсмени – це також група ризика, тому що навантаження, вони їздять на тренування, збори, немає часу на те, щоб лягти просто, ну, відіспатися, і вони також вживають психостимулюючі. Тобто, знову ж таки, як ми вже чули, наркотичні речовини, вони бувають різноманітні і широкий дуже спектр впливу. А з другої сторони, про що можна казати, якщо наші школи, вони не захищені, тому що на територію школи може прийти будь-хто і запропонувати дітям будь-що. Починаючи, що розпивається пиво і розкурюються сигарети прямо біля школи на спортивних майданчиках. Але друге питання. Ми от говоримо про наркоманію, так? А ми всі винуваті в тому, що вона в нашому суспільстві поширюється. Тому що чому дітям продають слабоалкогольні оці, скажімо, напої? Чому діти, як дитина в 13 років може купляти сигарети? Якщо, ну, написано там до такого-то віку, значить хтось продає. Чому по телебаченню завжди формується вигляд такого гарного хлопця чи там якоїсь дівчини з цигаркою, так? Подивіться, от наша реклама, сидить дитина, дивиться, показують ковбой Мальборо. Ну, ніхто ж не знає, що він помер від раку легенів, від того, що він палив. Показують якісь фільми, там, що от субкультура, якісь рокові групи, музика, діти в підвалах сидять чи на дахах сидять, що вони там роблять. А потім бувають випадки, коли діти починають під впливом психотропних речовин чи алкоголю перепригати з будинків, падають прямо під вікна своїх квартир. Це не є якісь там такі випадки, це такі не поодинокі, скажімо так. Батьки, сучасний світ дуже жорсткий, батьки постійно зайняті, в них немає часу на дітей, немає часу на спілкування. І тому діти, можливо, йдуть на якісь певні кроки для того, щоб в першу чергу або привернути увагу батьків, або стати своїм в колі дітей-однолітків. Їм не вистачає спілкування, самоствердження. Вони шукають друзів, шукають підтримку, емпатію якусь. Вони шукають якусь, у них немає емоційного зв'язку з близькими і рідними людьми. І вони його шукають навіть через алкоголь, через тютюн, через наркотичні препарати. Вони хочуть бути значимі хоч для когось. На даний час є таке протиріччя батьків і дітей. Ця проблема була іспокон віків. Ще пам'ятаєте, ще російський твір «Отце і діти». Тобто у нас і на даний час діти, чому я повністю з вами згідний, чому діти, ну я приклад приведу, сім'я священника, а два сина наркозалежні. Він категорично відхиляє вплив батька на його особистість. Просто категорично. І, ну, нам вдалося все-таки його переконати, що вживання даної речовини ні до чого доброго не приведе. Але, повірте, там, напевно, більше працювали з батьками, чим з самою дитиною. Ну, ви з мною погодитесь, що, наприклад, якщо проблема алкоголізму в сім'ї, дуже часто винувата дружина алкоголіка.
або, наприклад, чоловік, жінка, яка вживає алкоголь. Так же часто в проблемі в цих соціальних бідах винуваті дуже часто оточення, і в тому числі бабці, дідусі і рідні, там брати, сестри і батьки. В попередній розмові, перед тим як ми сіли в студію, прийшла Марія Петрівна, так. І перше, що вона сказала, працювати треба з батьками. Чому? Так, саме із власного досвіду хочу сказати, що на сьогоднішній день є величезна байдужість батьків по відношенню до своїх дітей. Хай на мене не ображається ніхто, але це дійсно правда. Можна зрозуміти батьків, батьки за кордоном, тому що потрібно заробити гроші, батьки шукають роботу на сьогоднішній час, тому що треба якось утримувати сім'ю, вдягати дітей, годувати і так далі. Але ця байдужість саме і призводить до от такого незахищеного непорозуміння, незахищене непорозуміння батьків і дітей. Діти зараз, вони предоставлені самі собі. Кожен хоче виділитися, кожен хоче бути особистістю. Я все можу зрозуміти, але це в сьогоднішній час надто складно, особливо для дітей. Батьки або законні опікуни, вони несуть головну відповідальність за виховання і розвиток дитини. Не можна казати, що тільки вчителі повинні виховувати. Перше виховання – це батьки, а тоді вже і вчителі. А от така байдужість, і все ж таки я скажу байдужість, тому що дуже багато родин розлучених, хтось один десь за кордоном. Дітям даються гроші, а не вчать дітей використовувати оці гроші на потреби їхні, потреби благодійні, потреби для навчання, для свого здоров'я. Тому наші діти в школах ведуть себе дуже неадекватно. І ще одне, я не знаю, все ж таки держава зобов'язується забезпечити дитині і захист, і піклування. Від вчителів забрали їхні всі якісь такі права, що вчитель може зараз, я не хочу сказати грубе слово, наказати ту дитину, яка веде себе в класі на уроках, тому що відразу це буде чуть не кримінальна справа. Пані Оксано, власне, яким може бути сьогодні покарання? Наказали словом, це психічний, психологічний вплив, так? Не витримав вчитель, якщо, наприклад, вдарив, не витримав вчитель, це вже фізичне насильство, так? Це вже дійсно кримінальна справа. Звичайно, потрібно переконувати наших учнів, потрібно, щоб вони брали участь в різних таких дитячих, молодіжних об'єднаннях, товариствах. Наприклад, у нас в області досить багато таких об'єднань і товариств функціонує. Тобто потрібно залучати дітей до такої позашкільної роботи, для того, щоб компенсувати, наприклад, їхні такі, скажімо так, бажання, компенсувати їхні у цій схильності до так званої адиктивної поведінки. Але є, я перепрошую, але є ж зараз все ж таки і положення про батьківські комітети, батьківські ради. Чому вони не працюють? Я ще раз хочу звернутися зараз до всіх батьків. Не будьте байдужі до своїх дітей. Не будьте. Власне, чому батьки не стають союзниками вчителів? Чому батько і вчитель, вони чомусь сполучаються в опозиції? Вчитель каже, винні батьки, а батьки кажуть, це вчитель недогледів. Чому цей м'ячик вони перекидають один одному, чому не об'єднаються і разом не зроблять добру справу? Чому вони не доповнюють один одного? Я ще раз хочу наголосити, це сьогоднішня байдужість абсолютно всіх, як починаючи від держави. Вчителі також байдужі? Як від держави, від вчителів, від батьків. Але в першу чергу, я наголошую, це байдужість батьків.
батьки не приходять на збори. Ну як не прийти на збори до своєї дитини і почути, що там робиться в класі, як ведеться на уроках, як поводиться їхня дитина, якесь зауваження, ну сприймають, а то вчителька, то така вчителька. І от до дітей говорять, та що, ти там будеш її слухати або ще там щось? Не можна. Ну, добре, не зміг прийти на збори, але можна зателефонувати до вчительки, підійти у зручний час, десь між уроками, на перерві. Я тут трошки не погоджуюсь з тим, тому що ми зараз всі дуже зайняті. Якщо батьки, тобто, якщо батьки ще не прийшли на збори, це ще не значить, що вони байдужі до дитини. Наприклад, я от по собі знаю, що деколи, ну, от не можу, ну, не виходить, ну, ніяк, ну, хотіла би. Але завжди є бажання, розумієте? Завжди є телефони класного керівника. Є, можна підійти в школу не обов'язково на ті дні, коли запрошується. Можна підходити в будь-який день до будь-якого вчителя і казати, розкажіть мені. Так, в індивідуальному. Тобто, але з іншого боку, якщо на збори приходить двоє батьків так, з 36 запрошених, ну, я тут думаю, що, можливо, тут і класний керівник трошки не спрацював, тому що, знову ж таки, є телефони, можна обзвонити, можна на неділю, можна на суботу домовитися, тобто підібрати якийсь консенсус для всіх. І ще я от хочу, якби таке маленьке доповнення. Дивіться, все ж таки ми виросли в радянській системі, і зараз ми розуміємо, що не таке вже вона була погана. В тому плані, що існування гуртків, секцій, все було безкоштовно. Дивіться, після школи всі були зобов'язані ходити на 2-3 гуртка, і коли батьки приходили з роботи, приходили додому діти. Діти були постійно під наглядом. Півдня в школі, другу половину в школі на гуртках або десь на секціях, які були розташовані по всьому місту, по районах. На сьогоднішній день це проблема. Не кожен може дозволити платити за гуртки, тому що все платне. Тому куди йти дітям? От вони тому і шукають якісь квартири тих, де батьки за кордоном роблять це притони і на яких нічого хорошого але, не Світлана, буде. Але, Світлана, можу вам заперечити. Якщо батьки не дали гроші на гурток, так, в дитини є якісь особисті гроші або є якісь речі, які та ж сама дитина продає заради того, щоб піти в той притон і мати продає? Гроші. Друге своїм однолітком. Не можна. Ну, в школі, якщо от є але таке це, поняття, на жаль, в школі це щось є. Чому ці гроші не витратити на гурток, на якусь секцію? Чому ці гроші витрачаються на погане? На чіпси, на сухарики, які, до речі, також продаються так відкрито в школах. Розумієте, ми самі собі заперечуємо, тому що ми в школах скоро легалізуємо ще й наркотичні речовини. Чому на погане? Для дитини це добре? Ну так, що саме? Вона це знає, вона продала якусь річ з хати і отримала якусь речовину, яка так принесла їй задоволення. Ну, наркотики. Що таке наркотик? Це речовина, яка приносить задоволення. Тобто вона шукає то, чого немає в неї в соціумі. Ви знаєте, я знаю інше задоволення. Я займалася спортом, і для мене задоволення – це коли болять м'язи після тренування. Коли є крапатура на третій день. Ну, я не хотів би. На рахунок цього також можна сказати те, що якщо дитина, наприклад, прийме, ну, навіть ті самі чіпси вона буде їсти, чи щось якусь таку нездорову їжу, вона буде відчувати моментально від неї от смак, задоволення вже в цю хвилину. Так. Також, коли людина буде вживати чи алкоголь, чи якийсь наркотичний препарат, вона, ну, протягом півгодини, години часу вона відчує. Вона відчує якесь от задоволення, яке от прийшло вже. А той самий спорт чи якесь хобі потрібно докласти зусиль декілька днів, тижнів, а деколи і місяців, щоб отримати і побачити результат. Тому дитина між цими двома варіантами, вона вибере те, що ближче і що швидше. Отут вона з'їла, і те, чи прийняла. І складно. Так, мабуть. І вона це побачила, вона це відчула зразу. А щоб спортом, наприклад, та сама крепатура, щоб, ну, відчути, як розвиваються м'язи, потрібно прикласти зусилля декілька місяців. І аж тоді буде результат, і аж тоді дитина зрозуміє, що від цього також можна отримувати задоволення. Але проміжок часу виграє той, що менший. І тут, мабуть, мають все ж таки батьки включитися. Вибачте, я ще хочу сказати, що є такі статистичні дані, що в області функціонує 65 позашкільних навчальних закладів, з них 18 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тому я думаю, що діти змогли б, звичайно, там максимально реалізувати себе, використати усі свої задатки для того, щоб вони переросли в здібності. А де зараз є навчання безкоштовне? Я от цих даних, на жаль, зараз є немає. Дані, що в Центрі екологічної творчості. І, мабуть, все сьогодні.
Ну, от, наприклад, якщо навіть діти після школи йдуть самі займатися собі спортом, так, на спортивні майданчики. В мене є інформація про те, що зараз серед спортсменів і дітей поширюється такий азіатський наркотична, наркотична, тобто ще ми точно не знаємо, бо це тільки нове. Тобто, коли ми були десь молодими, скажімо так, дуже вчили в школі, такого ще не було. Зараз оцей насван, так? Ви маєте на увазі насвайт, насвайт, нас. Коли я спиталася, що вона займається бісероплетінням, так? Так, коли я спиталася, от що це таке, що воно дає, мені пояснили. Ну, це щоб м'язи росли. Тобто, коли раніше в нас було навантаження фізичне, що ми мали там пробігти там крос, стрибки, тобто в нас було навантаження. Ніхто не вмирав від серцево-судинної дистонії, ні в кого не було аритмії. Тобто, в нас було навантаження такі, що сучасні діти, вони просто би не потягнули реально нічого. І зараз фізична в нас культура на низькому рівні, тому що дітей бережуть. Діти в нас хворобливі, слабкі, нещасні, не дай Боже крикнути, щось сказати. Але дітям дали свободу. Вони можуть хамити. Подивіться, пройдіться біля школи. Така ненормативна лексика, що аж страшно зробити зауваження. Чесно. І не тільки в біля школи, біля а й в класі. Школи. А в класі. Далі, наприклад, при мені і при вчителю. Ще друге. Діти, йдучи в школу, купляють свобідно сигарети, і по дорозі буквально пару метрів до школи, вон будинки, дерева, кущі, можна побачити дітей невеличкого росту з сигаретами. Це, ну як, ну трохи шокує, ні, чесно, трохи шокує. Або, наприклад, я не кажу, що я якась дуже, в мене погляди такі ортодоксальні, я до всього відношуся спокійно. Але коли йде молода дівчина, ну це для мене трошки якось... Ну, не знаю, ну не можу я спокійно до цього ставити. Ну, щось трохи чому десь не соромно. Ні, ні, не сором. Просто зупинись, сядь, ну десь присядь. Ну, чого ж ти біжиш там в попихах? Це, по-перше, не естетично. Це, по-друге, ну, можна сказати, навіть не сексуально. Ну, якщо вже брати тенденцію розвитку нашого суспільства, це якось, ну, дуже примітивно і дуже огидно. От. І тому, якщо... Але ж, Світлана, скільки заходів навіть цього року провели спортивних? І гасло майже кожного заходу, наскільки я пам'ятаю, було модно бути здоровим, красивим. Модно бути красивим, от всі звички корисні, вони мали бути модно. Чому ми це не діє? Ми сказали про допінг, тому що є такі люди, які, знаючи, що кожна дія викликає протидії для того, щоб я мала гарне тіло, так? Я маю займатися кожен день, я маю себе в чомусь обмежувати, але це я маю робити завжди. Я маю слідкувати за своєю поведінкою, за мовою. Тобто людина – це суспільна, продукт суспільства. Якщо в суспільстві є певна модель, шаблон, ми підганяємося під цей шаблон. Але хтось це робить свідомо і з допомогою певних дій, а хтось хоче все і одразу, як то кажуть, тут і тепер це хороший, як би сказати, слоган, але він не візді, він відбувається, відображається. І тому, якщо дитина хоче вже м'язи наростити, вона не йде в спортзал. Тому що, скажімо, в качалку можна йти з 14 років. Так. Але дитина вже в 13 хоче мати таке тіло, яке от десь там показано, рекламується по телебаченню чи на якихось бікбордах. Добре, займайся фізкультурою цією. Ні, йому пропонують оце, ну саме цікаве, що я розкажу. Цей от насван, наскільки я вже в інтернеті зацікавилась, це якась суміш пташиного екскремента, який викликає рак горла, рак в общем, там такі фотографії. Ну, тютюн з чимось змішаний. Як фахівець пояснив, це тютюн, важкі фракції тютюну, які не йде в цигарки. Тобто це стебло тютюну, корінчики, які залишилися, дрібно-дрібно подрібнений, змішаний, звичайно, з, ну, в Азії це екстременти, це верблюжі козяки. В наших умовах додають вапно. Або ж яка гидота, навіщо це нашим дітям? Вони знайомі з дядьком Гуглом. Вони кожен день сидять в інтернеті. Ну, подивись, що воно таке, що ти вживаєш, які можуть бути наслідки. Ну, чого ж не подивитися? Наслідки на мене не подіють. От я хочу спробувати. Це раз. По-друге, симптом білої ворони. Всі спробували, а я ні. І от затягують це коло. Про що я можу і з ними дуже одне слово, дуже хороше слово сьогодні звучить в нашій програмі, це байдужість. Чому?
людина, яка йде, яка йшла поряд з тою дівчиною, яка курить цигарку по дорозі, не зробила їй зауваження, не пристадала її. Це тому, що люди стали байдужі один до одного. Роблять зауваження, але дівчина чи хлопець такі не нервати. Ну от реально, дійсно, по-перше, страшно вже до дітей звертати. Ти бачиш, куріння цигарок на вулиці заборонено законом. Ну і, до речі, я все ж таки хочу сказати своєї позиції. Колись нас виховували всі сусіди, знайомі, ішов, щось не привітався, щось не зробив, зробив щось не так. Все. Я скажу мамі, я скажу татові, буде знати. А зараз попробуй зробити зауваження. Та він тебе обматюкає з ніг до голови, перепрошую, і ще й може хто зна що зробити. Тому дійсно кожному із нас, тому що держава починається з кожного з нас. І дитина має бути захищена кожним з нас. Але знаєте, я ще рахую так, якщо в нас, якщо діти наші мають права і знають, що таке конвенція ООН про права дитини, так, і вони знають, що їх не можна до них ні говорити, ні кричати, ні обмежувати, то чому їм якби не пояснюють, що крім того, що вони мають права, вони мають ще обов'язки і вони несуть відповідальність. Відповідальність за те, що ти маєш право на безкоштовну освіту, ти мусиш ходити в школу. Що робиться, якщо дитина прогулює школу без поважних причин? Батьки таких дітей можуть просто прикривати. Де ваш син? Наприклад, батьки не знають, де син, бо їх нема вдома, не на роботі, дітей нема в школі, а де? Хворий, так. Угу, тобто ми самі робимо собі таку, якби, нехорошу послугу. Дистанційне навчання, тобто якщо дитина розумна, вона може навчатися і вдома. Це просто узгоджувати з певним навчальним закладом. І це не є така велика проблема. Ти не обов'язково ходити кожен день до школи, правда ж? Але це якось можна... Але все ж таки, панове, кого і від кого треба захищати? Треба захищати наших дітей, чи вже треба захищати вчителів і тих перехожих, які роблять їм зауваження? Оксана, Мар'яна, включайтесь в розмову. На такі мізерні зарплати, звичайно, треба захищати і вчителів також. Так. Але я сужу по собі, по своїй сім'ї. Я не є батько для сина, я є його друг. І в нас ми радимося. І мені, повірте, деякі речі, що ми навіть мамі не говоримо. Ми постійно консультуємося, я йому щось підказую, може, в нього якісь раціональні зерна проскакують. Тобто ми розуміємо один одного. Ви не байдужі один до одного. Не байдужі, так. Дуже хороше слово знайшли на сьогоднішню програму – байдужість. Ми стаємо байдужими, а ми не байдужі. То якщо ми будемо один до одного не байдужими і не спихувати всю вину виховання наших дітей, молоді на вчителів, ну, не може. Реально вчитель, який має в класі 32-36 осіб, дітей, які кожен має свій характер, свої мухи, свої таракани, свої мухи, своє виховання, свій рівень знань, рівень навчання. Ну, це має бути комплексне виховання. Виховання в сім'ї і належним чином організоване виховання і в навчальному закладі, так? І важливе значення в цьому належить також і заступнику з виховної роботи, і класному керівнику, класоводу, і взагалі у всьому колективу вчителів. Оксана, хочу вас за таке запитати. Чи були випадки, коли вчителю дійсно перепадало за те, що він робив зауваження, і за те, що він був, власне, небайдужим? Ну, якщо, наприклад, бували такі випадки, бували звернення до нас в Департамент освіти і науки облдержадміністрації, коли вчитель здійснив насильство по відношенню до свого учня, це вже розцінювалося як психологічне насильство, як фізичне насильство. А чи бувало таке, що учні здійснювали насильство над вчителем? Ні, таких випадків... Чи просто вчителі не повідомляли? Можливо, вчителі просто не фіксували цих моментів, тобто не повідомляли нас. Замовчували. Звичайно, хочу, в принципі, підсумувати все, що було сказано такою фразою, що профілактика – це найкраще лікування. І, звичайно, починати це все потрібно не з того. От в нас така позиція, що прийшов підлітковий вік в дитини, і вже постфактум, ага, вже відбуваються зміни, значить, потрібно щось робити. Ні. Дитина тільки народилася, і з того моменту потрібно вже йти до того, що цю дитину потрібно протягом життя провести. І не потрібно зразу залишати, що ці проблеми ще будуть, і ми їх розглянемо тоді, коли вони настануть. Тоді вже буде пізно.
потрібно починати з дитиною працювати з перших днів, так як мама з перших днів дитинку не залишає саму, і по ходу, коли дитина вже розвивається, росте, потрібно, щоб були між батьками і дітьми довірливі стосунки. Навіть коли немає часу такого сильно багато приділити часу дитині, а лише вечором після роботи, там певний час за вечерею, наприклад, кожного разу дитину розпитуватися, як в садочку, що вони робили, от якщо дитина ходить в садочок, що вони робили, чим вони займалися, чи сподобалося, чи не сподобалося, що хотіла би дитина робити. З перших класів так само от, продовжувати це спілкування і завжди дізнаватися, як у дитини справи, просто спілкуватися і показувати, що батькам не байдуже. І коли вже дійде час до підліткового віку, дитина в підлітковому віці буде сприймати це як належне, а не так, що «о, батьки почали пхатися в моє особисте життя, тому тим більше я їм нічого не скажу». Це буде сприйматись нормально, поступово, помаленьку, коли батьки от, довірливі стосунки мають з дітьми, і дитина розуміє, що так було завжди, і це є нормально, і це є добре, я можу поділитися, я можу розказати. А не, чи не починають діти якраз 12 років відгороджуватись від батьків? Були нормальні стосунки, от в 12 років щось в цих стосунках ламається. Я так от слухаю і хочу нам всім подякувати за те, що ми дуже гарно говоримо. Тобто ми всі зараз на даний момент знаємо, як вийти з кризи, як піти вперед, як виховати правильно дітей. Але, на жаль, кожне покоління має свої вади. Я недавно бачила дуже хороше інтерв'ю Макаревича, де він сказав, що те, що ми зараз маємо на сьогоднішній день, це покоління 90-х, погодьтесь, так воно і є. Тоді кожен хлопчик, хто він хотів, мріяв бути кілером, якимось, подивіться, оця субкультура як змінилася. З 90-х були інші, змінились дуже, дуже якось неочікувано пріоритети. Дівчата, вони що, хотіли бути моделями? Дивіться тепер, як ми щось на сьогоднішній день маємо. Ті діти, вони вже наслідують іншу культуру, в них інші ідеали. Вони стали жорстокі, вони стали досить такі, ну, не то, що неконтрольовані, от вседозволеність. Вони йдуть вперед, в них немає ні почуття поваги ні до старших. Тобто от ці цінності, на яких будувалося суспільство до 90-х, вони втратились. І тепер чому ми дивуємося? Тому що от входить маленька мама, наприклад, в автобус. Чому першим чином вона має всадити ту дитину? В неї ножки не болять. Вона маленька, вона розвивається, в неї кров швидше йде, в неї є енергія. І та дитина сидить, а старенька бабуся сидить. Потім ця дитина виростає і заходиш деколи в маршрутку, дивишся. От сидять молоді хлопці, 17-18 років, вони їдуть в навчальні заклади, вони змучені. А старенькі такі люди похилого віку стоять. Все починається з маленького. Якщо в сім'ї тато, наприклад, до мами говорить в різкій формі, некоректно, нецензурною лайкою, чи приміняє насилля, тобто яке є насилля, це завжди воно було, є і лишиться. То чого потім хотіти від дитини? Невже дитина прийде і буде на академічній Але мові ми розмовляти? Ми були небайдужі до цієї дитинки, так? Ми створювали для неї умови. Ми не були небайдужі. Чому ми були потім власниками? Позиція батьків, в першу чергу, що мені не подобається, я багато з ким спілкуюся, і мені, от, чесно кажучи, я вчора була на батьківських зборах, і я нам останнім часом я намагаюся просто мовчати, тому що коли я починаю виказувати свою позицію, я бачу, що воно приводить не до кращого. Я задала запитання, що от я хочу, щоб моя дитина вчила другу іноземну мову. На то мені була така ремарка. Що ви хочете? Хай наші діти хоча б одну вивчать, а ви вже хочете. Так, да, я хочу. Я вимагаю від своєї дитини, можливо, мені кажуть, забагато. А дитина Але хоче? Дитина задоволена. Саме так цікаво, що в нас якби виникають конфліктні ситуації, але такого нема, що я не хочу, а я його як от насильно будеш і сказала. Ні, ми обговорили, вирішили, прийшли. Ну, якщо вже він дійсно не хоче, тоді ні. Але наші батьки як? Ми власники по відношенню до своїх дітей. Ти моя власність. Я тебе породив, я тебе і вб'ю. Тобто, вдома ти можеш робити що? То, що тобі сказали. Ти не маєш ні прав, ні обов'язків. Ти маєш права тільки в школі з чужими людьми. Хтось на тебе не так подивився, підійди, вдарь. Вчителька не так сказала, скажи їй інше. Там передай, що тато чи мама щось сказали. Правильно? Але цим самим ми не усвідомуємо, що ми їм даємо двойні стандарти. Якщо я можу вдома поводити себе так, а на вулиці так, то чому я в результаті не зможу так же ж по-хамськи вести себе зі своїми батьками?
Тобто це небезпека для нас, вона ще на майбутнє, вона нас чекає. Ми дуже опікуємо своїх дітей, надто опікуємо. Так. Нас так не опікували. І ми були, і наше покоління набагато здоровіше. А тут чуть що, боронь Боже, до тої дитини десь, щоб вона пішла погуляла. Ми не даємо. У наших батьків дітей було більше. Хоча б двоє-троє. І ми, а ви подивіться, справля... що зараз, справляли. Коли він один, то, звичайно, все найліпше йому. Ну так не можна. Так виховується у дитини егоїзм і потребність. На щастя, не все так погано в нас в країні, і з нашими дітьми, і з нашими підлітками. Подивіться останні події, що у нас відбувається, це війна, тобто антитерористична операція, і повірте, багато молоді, я спілкуюся дуже з багатьма підлітками, і дітьми 16-18 років, вони проходять всі у нас профілактичні огляди, медкомісії, 90% налаштовані захищати свою країну. Тобто, як би ми не старалися покалічити своїх дітей своєю поведінкою, своєю опікою, все-таки вони виростають нас нормальними, хорошими громадянами України. І проблема наркоманії, да, вона була, є і буде. Люди завжди придумали наркотик для того, щоб отримати задоволення. Ну, не всі, 50 на 50 підлітків пробували наркотичні речовини. Ну, я ж кажу, як, і, панове, як... одні хочуть отримати задоволення, інші – гроші. Знову ми говоримо про права, а є ще й обов'язки. Є ще й покарання. Давайте переглянемо сюжет. Будь ласка. Давно побутує жарт, нібито за підказками інтернету можна будь-що змайструвати. Його істинність підтвердив 31-річний житель Тернополя, який за інструкцією із всесвітньої мережі спромігся виготовити амфетамін. Співробітниками МНОН в ході реалізації інформації затриманого мешканця міста Тернополя, який на протязі тривалого часу займався незаконним збутом психотропної речовини амфетамін. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання останнього було вилучено приладдя та обладнання для виготовлення наркотиків. Все необхідне обладнання і реактиви тернополянин придбав у Львові. Подбав також і про місце для майбутньої нарколабораторії. Оскільки мешкав із батьками в одному з сіл Тернопільського району, аби не викликати підозрі у родичів, винайняв квартиру в обласному центрі. Відтак взявся до справи. Незважаючи на кустарні умови виробництва, продукт отримав досить високої якості. Дані наркотики гуманин збував у дуже великих розмірах. 100 грам наркотиків за місяць заробляв приблизно 20-30 тисяч гривень. Першу пробу зняв сам, а переконавшись, що біла речовина є дійсно амфетаміном і приносить очікуваний ефект, почав шукати клієнтів на такий хендмейд. Даний громадянин даний час затриманий порядку статті 208. На даний час триває слідство, кваліфікується за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Отже, термін від 8 до 12 років. Оскільки немає правоохоронців, стаття 307, частина 2, 6-10 років. Так? Як обтяжуюча обставина може бути те, що це організована група, або є в цій групі неповнолітні, або реалізовували наркотики неповнолітнім. Тоді 9-12 років позбавлення волі. Якщо десь недогледіла вчителька і наркотики реалізовували в школі, вона була класним керівником, то прямо законом не передбачена відповідальність. Просто це розцінюється як недбале виконання обов'язків. А тепер знову до амфетамінів і до того, що має насторожити батьків у наплічнику школяра, на що звернути увагу, щоб не потрапити в біду. Ну, продовження того сюжету, можливо, хто не знає, що таке амфетаміни, це психостимулятор, це синтетичний психостимулятор, який викликає надзвичайний прилив сил. Тобто людина під дією даних препаратів може відчуття таке, що можна розрозити за ніч вагон з вугіллям. Но, от те, про так, що говорила Світлана, що дитина не встигає бути відмінником так, і хоче бути спортсменом, шукає стимулятора. Потрібно джерело енергії. А звідки їх взяти? Що може бути альтернативою? Ви знаєте, я, звідки джерело енергії? Здоровий спосіб життя. Тільки здоровий спосіб життя. Неможливо підняти камінь, якщо він важить 100 кілограм, якщо дитина маленька, трьохрічного віку. Тобто дана доза має бути дотаційна, нормована. І не треба знущатися на своїм організмі і пхати в нього різні хімічні предмети. Отже, людина, яка отримує все відразу, є небезпека, що потім за кілька років буде що? Ну, небезпека, я закінчу про амфетамін, небезпека вживання даного препарату, вона віддалена. Діло в тому, що після стимуляції, після ейфорії,
приходить стан депресії. Тобто організм працював надмірно сильно і виснажився. І в такі, це є випадки задокументовані, що в стані депресії під дією на амфетамінів люди покінчують життя самогубством. Тобто вони настільки важкий депресивний стан, що людина скоює самогубство. І кажуть, якщо б не було вільної реалізації і дитина не мала б гроші або цінні речі, які вона комусь продала, так, то вона би і не придбала цей чи амфетамін, чи щось інше. Так? Що з цим робити? Не давати зовсім дитині гроші замість грошей бутерброди? Ну, знаєте, я вам скажу так. Ми не можемо наших дітей обмежити і заборонити їм попробувати те, що вони захочуть попробувати. Якщо в них є бажання, вони це зроблять. І чи вони нам про це повідомлять, чи ні, це вже друге питання. Тому, в першу чергу, дійсно, не втрачати емоційного зв'язку з дітьми. Хай би що наші діти не робили, ми їх все рівно любимо такими, як вони є. І ми їм пояснимо, що от... Ну, хочеш попробувати, але спочатку в нас є інтернет. Зараз інтернет, якщо можна в інтернеті знайти рецепти всяких непотрібних, скажімо, речей, то там же ж можна і наслідки з фотографіями. Якщо ти хочеш щось попробувати, будь ласка, але ти спочатку вже от треба вчити дітей, щоб вони могли прогнозувати майбутнє. Як от ці події будуть розгортатись? Хочеш попробувати, будь ласка, відкриваємо картинки, ми дивимося, що з тобою може бути, до чого це може прийти. І дитяча ще психіка, вона, скажімо, така нестабільна, і я думаю, що тут впливати можна. І то, що не сильно впливати, а просто ту дитину підкоректовувати. Направляти. Кожна так. дія має протидію. Так, от я от Оксана, що може стати, на ваш погляд, альтернативою от рекламі тих поганих звичок? Я думаю, що на сьогоднішній день необхідно удосконалювати як форми, так і методи роботи щодо своєчасного виявлення дітей та підлітків групи ризику. Тобто в цьому важлива роль належить також і психологічній службі, тому що практичні психологи, соціальні педагоги, вони володіють так званим психодіагностичним інструментарієм для того, щоб виявити саме схильність дитини до так званої адиктивної поведінки. І я думаю, що зараз ми цю роботу будемо активно організовувати і проводити в наших навчальних закладах. Що робити далі з цією от схильністю дитини до адиктивної поведінки? Що робити, щоб не навішати ярлик, так, і об'єднати зусилля батьків і вчителів? Я вважаю, що не можна, так би мовити, в лапках рекламувати, що ця дитина погана. Не можна. Це повинна бути індивідуальна розмова, як вчителя з батьками і разом з тою дитиною. Тому що навіть приведення до того, що це буде, ну, на російській мові ізгой, це приведе ще до гірших наслідків. Ми знаємо, скільки наслідків є після такого несприйняття тої дитини. Діти самогубством закінчують своє життя. Але я все ж таки хочу ще звернутися і сказати, що нам всім, матерям, бабусям, батькам, нам треба якось працювати над тим, щоб наше телебачення не рекламувало, не показувало отого, тої ейфорії, того розкішного життя наших зіркових особистостей, тому що із цього також починається. Діти дивляться і собі хочуть так жити. А де взяти гроші? А де взяти можливості? Альтернативою може бути перегляд передач на ТТБ. У нас немає таких передач, на щастя. Погоджуюся. Також потрібно розглянути таке поняття, як відповідальність. Не перекидати відповідальність один на одного. Поки дитина в школі, відповідальність лише на вчителю, або поки дитина вдома, то відповідальність лише на батьках. Потрібно співпрацювати. Ну, просто потрібно розділити сфери, що тут більше я відповідальний, а тут менше я відповідальний. І не боятися цієї відповідальності за дитину і за подальші її вчинки. Тобто, як вже казали правильно, коректувати, направляти, допомагати, але, зокрема, відчувати, що певний час, я навіть досить довгий час, я буду нести відповідальність за цю дитину, можна сказати, навіть протягом всього життя, поки я буду мамою, поки я буду татом, я буду нести цю відповідальність. І пояснювати дітям це, що відповідальність лежить на кожному, з ким він спілкується. І, зокрема, є таке поняття, як відповідальність між друзями. Ти, в свою чергу, відповідальний за свого друга і дивишся за ним, а він дивиться за тобою. І ви я разом... тільки хотіла задати питання про оточення. Так, звичайно. Також
Відповідальність один за одного. Ну, коли, наприклад, якщо вони йдуть двоє прогулювати уроки, то вони прекрасно знають, що я тебе не здам, а ти мене не здаш. Тобто вони несуть певну відповідальність. То їм треба пояснювати, що коли ви будете робити щось добре, ви також можете спілкуватися, дивитись один на одного і нести цю відповідальність, допомагати один одному. І хай звички, мабуть, будуть лише корисними, так? Так. Я ще хотіла сказати про те, що я останнім часом зрозуміла, що функція контролю, вона не є така погана, як її описують в підручниках з психології. Але є тотальний контроль і є контроль. Довіряй, але контролюй, тому що тримай руку на пульсі, як то кажуть. Йде дитина, треба знати, потрібно знати оточення друзів, близьких друзів, їх оточення, чим вони живуть. Тому що якщо батьки дуже зайняті, і в то оточення хтось попадає такий, що от здатен ту дитину десь завести не в той бік, можливо, його варто зупинити і навіть обмежити. Хай це буде, може, якесь болісне обмеження, але це, як то кажуть, можливо, врятує... Демократія все ж таки ні до чого доброго не призводить. Для нашої ментальності такий контроль має бути. Ми не ті люди, яким можна давати повне, скажімо, роби, що хочеш, свободу дій, і ми не несемо той відповідальність. Якщо ми отримаємо свободу, ми знаємо, що ми можемо не досказати, не доробити, але зробити бачення того, що все гарно. Тобто потрібно перевіряти. Отже, панове, оскільки час нашої передачі вичерпаний, батьки, пам'ятайте, контроль і культивація хороших корисних звичок. Це вбереже вашу дитину. Хай ризику в житті буде якнайменше. До зустрічі!